Чи бувало у вас таке, що ви починаєте швидкий проект і раптом розумієте, що працюєте над ним вже цілий рік? Саме це сталося зі мною, і ось настав час поставити фінальну крапку. В цьому відео ми пройдемо шлях від шматка пінополістиролу до реалістичної діорами з характером, історією і купою дрібних рішень, які разом створюють одне велике ціле. Тож, шановне панство, дорога родино, беріть чай і щось перекусити. Поїхали! Основу для діорами, як завжди, було зроблено зі шматка пінополістиролу. Як бачите, на ньому є невеликі канавки. Для того, щоб їх позбутися, я просто вклеїв всередину залишки, які залишилися після підгонки основи до потрібних розмірів. Тож не варто все одразу викидати у смітник. Клеїв надзвичайно ПВА, адже ціаноакрилатний клей роз'їсть пінополістирол. Звісно, є спеціальні, які безпечні, але я обмежився тим, що було під рукою. Після висихання просто зрізав непотрібне лезом і можна було рухатись далі. А далі в нас на черзі розмітка елементів. Природа не любить прямих ліній, тому щоб надати композиції динаміку, я розташував елементи під невеликим кутом. Головне перевірити, щоб вони не виходили за краї нашої діорами. 3D-модель стели, яку ми зробили в попередньому відео, побудована на широкій високій основі. Наскільки я розумію, це було зроблено для балансування всієї моделі. Тож мені довелося вирізати місце для вирівнювання стели по висоті з рівнем землі. Для цього я зробив надрізи по 5 мм і модельною стамескою поступово усе видалив. Мені пощастило знайти цікаву фоторамку, яка слугуватиме своєрідним постаментом для діорами. Але спочатку треба прибрати з неї усе зайве та непотрібне. Борти пінополістирола я вирішив закрити 3-мм бальзою. Так вони будуть з фоторамкою в єдиному стилі, якщо можна так сказати, а також завдяки товщині закриють стик між основою та рамкою. Я не хотів розважатися з клеєм, адже тоді довелося б тримати нашу основу під вагою як мінімум добу, і то не факт, що бальзу не поведе від клею. Тому, як і у випадку з моєю першою діорамою з козаком, я приклеїв все на двосторонній скотч. Його вистачить для надійного з'єднання. Обрізати зайве було справою пари хвилин, адже бальза дуже м'який матеріал і достатньо кількох проходів ножем. Але, яким би точним не був відріз, все одно буде невелика різниця по висоті, тож без шліфування не обійтись. І краще цьому приділити достатньо уваги, адже якість шліфування буде напряму впливати на загальний вигляд. Все, що залишилось зробити в рамках підготовки бази, це приклеїти стелу. Я вирішив її додатково посилити за допомогою зубочисток. В подальшому буде багато маніпуляцій, і менше всього мені хотілося, щоб в якийсь момент клей не витримав і стела відвалилась. Висверлив місця для зубочисток і посадив їх на ПВА. Після того, як клей висох, можна було приклеїти стелу до основи. Клея я не пожалкував для цього, тому довелося прибирати залишки, які витиснуло з посадкового місця. Після маскування країв основа була готова до земляних робіт. А це значить, що час діставати текстурну акрилову пасту Dark Earth від AK Interactive. Почав з ділянки навколо стели. У безпосередній близькості до самої конструкції з міркувань безпеки працював невеликим пензлем. Адже було би дуже прикро, якби на цьому етапі уся попередня робота була зіпсована необережним рухом. Також цією пастою покривав і бальзові борти. Мені подобається концепція, так би мовити, безрамкових діорам, коли земля не впирається в чітку рамку. Для мене у таких роботах межа між підставкою та самим сюжетом ніби зникає, і візуально складається враження, що композиція продовжується десь далі, за межами діорами. Це додає сцені глибини і відчуття простору, навіть якщо реальний масштаб обмежений кількома десятками сантиметрів. Але менше з тим. Акрилова паста Dark Earth потрібна з кількох причин. По-перше, щоб світло-блакитний пінополістирол більше не різав вам очі. А по-друге, так буде легше оцінити, наскільки рівною вийшла поверхня. Ну, а про третю причину я скажу трохи пізніше. Для другого етапу створення реалістичної землі я вперше спробував Smart Matte. Але не улюблену багатьма моделістами від VMS, а від Humbrol. На жаль, в Україну продукцію VMS ніхто не возить, тож довелось працювати з тим, що є в наявності. А працювати зі Smart Matte було спочатку трохи незвично. Найближча асоціація, на що схожа ця субстанція, це вологий пісок. Ну і чіпляється за поверхню вона відповідно. Саме зараз час згадати про третю причину використання акрилової пасти Dark Earth. Вона стане чудовою основою для нанесення Smart Matte. Якщо хочете, то можете вважати Dark Earth своєрідною ґрунтівкою, щоб Smart Matte краще трималася на поверхні. Ось така ось несподівана колаборація брендів вийшла. Але плаский ґрунт виглядав би нецікаво.
До того ж, я хотів якось показати інтенсивність боїв за Покровськ. Для цього я вирішив додати сліди від траків. А щоб вони не прилипали до смарт-мат, я змащував їх розчинником. Як ви пам'ятаєте, то при побудові моделі були використані друковані траки, тому зараз невикористані пластикові стали у нагоді. Також для більш органічного вигляду я притиснув БМП-1ТС ящики та каністру на відповідних місцях. Це, окрім того, що додасть реалізму до загального вигляду, ще й створить місця для надійної фіксації усіх елементів. Але до цього ще далеко, тож поки що я розважався створенням слідів усім, що було в моєму загашнику. В хід пішли і друковані траки від PanzerShop, і колеса від ScaleX. Після того, як SmartMat остаточно затверділа, я ще раз уважно подивився на загальний вигляд. І зрозумів, що мені не вистачає різноманіття текстур. Тому я використав старий перевірений метод і додав каміння та пісок різних фракцій. Адже чим різноманітнішу текстуру ми зараз створимо, тим цікавіше її буде фарбувати. Звісно, завжди є спокуса обмежитись нанесенням пасти і на цьому закінчити з ґрунтом на діорамі. Але тоді і вигляд буде відповідний, нудний та нецікавий. Тому я вважаю, що при побудові діорами не буває непотрібних або малозначущих деталей. Кожна, навіть непомітна на перший погляд деталь, створює додаткову точку інтересу і буде затримувати погляд глядача, змушуючи його уважніше роздивлятись вашу роботу. Щоб все це трималося на місці, я скористався Sand and Gravel Fixer від EK Interactive. В цієї чарівної рідини низьке поверхневе натягнення, і тому вона затікає в усі найдрібніші щілини та западини. Єдиний її мінус – бздить скіпідаром вона на всю квартиру. Тож залишати сохнути її краще або в приміщенні з гарною вентиляцією, або на балконі, звісно, якщо погода дозволяє. Тепер потрібно уніфікувати все, що ми наробили, адже поки що це більше схоже на строкату ковдру різних відтінків і текстур, ніж на цілісну поверхню землі. Окремо кожен елемент виглядає наче й непогано, але разом вони поки що не працюють як єдине ціле. Почав з коричневої ґрунтівки від Mr. Hobby. Вона дозволяє звести всі кольори і матеріали до спільного знаменника, прибрати зайву різнобарвність і задати загальний настрій поверхні. Після цього додав кольору за допомогою фарби EK Interactive Real Color Red Earth. Цей відтінок я обрав не випадково. Він дуже близький за тоном до олійної фарби Sand Brown від Abdelung 502, яку ми використовували під час везерінгу BMP-1TS. Це критично важливий момент. Для того, щоб уся сцена виглядала гармонійно і правдоподібно, земля під машиною та бруд на самій моделі не повинні відрізнятися між собою за кольором. Коли ці елементи починають говорити однією кольоровою мовою, діорама сприймається як єдине ціле, а техніка органічно вписується в середовище, замість того, щоб виглядати просто поставленою зверху. Далі настала черга додати трохи слідів рослинності. Для цього я використав нарізану Dried Sea Grass, гілочки з дрібного коріння та перетерте сухе листя. Усе це разом буде створювати той природній шар, який у реальному житті завжди лежить поверх землі. Такі дрібниці роблять сцену живою. Якщо уважно придивитися до звичайного узбіччя дороги, то неодмінно помітити, що земля там ніколи не буває абсолютно голою. Завжди знайдеться трохи сухої трави, випадкове гілля, залишки листя і таке інше. І саме ця візуальна нерівномірність додає реалізму. Я намагався розкладати рослинність нерівномірно, а так, ніби вона накопичувалась там поступово. Десь більше, десь зовсім трохи, а подекуди й зовсім майже нічого. Так земля виглядає значно природніше і допомагає уникнути ефекту декорації. Фіксував усі ці елементи я все тим же Sand and Gravel фіксером. Як я вже казав, він добре проникає між частинками, надійно тримає матеріали на місці і при цьому не псує текстуру, що для таких делікатних деталей особливо важливо. Отже, в нас є всі основні текстури і тепер треба вдихнути в них життя. А це значить, що час діставати олійні фарби. Я підготував ті ж кольори, які використовувались для везерінгу BMP-1TS. Це зроблено навмисно, щоб земля, техніка і вся діорама загалом виглядали єдиним цілим. Окрім цього, додав ще і ржаві відтінки. Вони знадобляться для роботи з листям і дрібними органічними деталями, щоб усе виглядало більш природньо. Почати вирішив зі змивки Dark Matte. Вона чудово підкреслює тіні, всі заглиблення та нерівності, а заодно трохи затемнює загальний вигляд ґрунту, роблячи його більш глибоким і реалістичним. Земля одразу перестає бути пласкою і починає читатися значно краще. Також, поки в нас цей колір в роботі, необхідно додати трохи спеклінгу на стелу.
Таким чином, вона перестає виглядати окремим об'єктом і органічно інтегрується в діораму, зв'язуючись із навколишнім середовищем, спільним кольором і характером забруднення. Далі настала черга світліших відтінків, які будуть імітувати суху підсохлу землю. Для цього я використав колір Buff. Поки змивка ще залишалася вологою, я пройшовся майже сухим пензлем по деяких виступаючих ділянках. Майже сухий пензель потрібен для того, щоб фарба змішувалась природнім чином, але не затікала в западини зі змивкою. Робив це дуже обережно, без фанатизму, бо це лише перший раунд роботи з ґрунтом. На цьому етапі важливо не перестаратися і залишити простір для подальших коригувань. Наступного дня, коли всі фарби повністю висохли, я ще раз повернувся до змивки Dark Matte. Вона допомогла пом'якшити переходи між кольорами, і земля відразу стала виглядати більш цілісною і природньою. Щоб підкреслити найглибші тіні, я вирішив використати Dark Brown Wash від EK Interactive. Нею я акуратно виділив сліди від траків, різні заглиблення, а також ґрунт під камінням. Це дозволяє краще відокремити об'єкти одне від одного і додати глибини сцені. Змивку я попередньо розбавив розчинником, щоб контраст не був надто жорстким і все виглядало максимально реалістично. На місцях, де згодом з'являться ящики, добре видно, наскільки змінився вигляд ґрунту в порівнянні з тим, яким він був одразу після базового фарбування. Саме такі дрібні нюанси і роблять поверхню живою. Останнім кроком у роботі з ґрунтом я знову повернувся до висвітлень бафом. Цього разу я вже пройшовся по всіх виступаючих ділянках, працюючи сильно розбавленою фарбою і відразу її розтушовуючи. Такий підхід дозволяє отримати дуже плавні переходи і створити відчуття того, що земля сохне поступово, а не рівномірно по всій поверхні. На цьому роботу з ґрунтом можна було вважати завершеною, і настав час приділити увагу тому, що на цьому ґрунті розташовано. Листя я фарбував іржавими відтінками, використовуючи трохи розбавлену фарбу. Це зроблено спеціально, щоб не перекривати текстуру, а лише злегка змінити тон і додати варіативності кольору. Робота з гіллям почалася з Wash for Wood. Моя головна задача на цьому етапі – підкреслити натуральну текстуру деревини і проявити всі дрібні деталі. Для другого етапу я вирішив використати чорнило від EK Interactive. Звісно, їх довелося трохи розбавити, бо навіть попри прозорість, концентрація пігменту в них дуже висока. Саме цей колір я обрав для того, щоб гілля краще виділялося на фоні ґрунту. До того ж, гілля біля дороги часто майже чорне, через постійний вплив вологи, бруду та навколишнього середовища. Ну і не зайвим буде нагадати, що для такої роботи краще мати якісний тонкий пензель. Останнім етапом у роботі з ґрунтом стало фарбування каміння. Для цього я заздалегідь підготував кілька різних фарб у сірих і піщаних відтінках. Ось їхні назви, якщо вам цікаво і захочеться повторити щось подібне у своїх роботах. А далі почалася доволі монотонна, але необхідна частина процесу – пофарбувати кожен каменець окремо. Так, це займає час і вимагає терпіння. Багато хто на цьому етапі просто додає каміння як є, без додаткового фарбування. І це цілком робочий варіант. Але я завжди виділяю додатковий час на опрацювання таких дрібних деталей. Завдяки цьому я повністю контролюю загальний вигляд діорами, кольори, контраст і настрій сцени. Каміння перестає виглядати випадковим елементом і починає працювати разом з ґрунтом, рослинністю та технікою. А головне, так я зможу за потреби змістити загальний настрій сцени в той бік, який мені зараз потрібен. Зробити її більш сухою, похмурою або навпаки, світлішою. Для більших каменів я використовував метод так званого мокрого змішування. Його суть у тому, що шари фарби накладаються один на одного без повного висихання попереднього. У результаті кольори змішуються прямо на поверхні каменю, дуже природньо і без різких меж. Ну, а поки фарби спокійно сохнуть, саме час переходити до інших деталей діорами. А ви поки що можете підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Це справді дуже допомагає розвитку каналу. Отже, працювати над деталями я вирішив почати з ящика. Це невеликий, але важливий елемент для подальшого деталінгу, тож підійти до нього треба було відповідно. В якості першого кольору я взяв синій від EK Interactive з лінійки Real Color. Він став базовим шаром і створив основу для подальшої роботи. Далі зверху я додав Freedom Blue, який уже працював як висвітлення. Ним я спеціально не перекривав попередній шар повністю, щоб базовий синій продовжував читатися в заглибленнях і тінях. Так ящик одразу отримав трохи об'єму і перестав виглядати пласким. А щоб надати йому більш побитий життям вигляд, я намішав світло-синій відтінок із Deep Blue та Icy Yellow з лінійки EK Third Gen Acrylics.
Цим кольором я акуратно пройшовся сухим пензлем по всіх виступаючих частинах, краях та ребрах. Саме тут сухий пензель працює найкраще, додаючи легкого зносу без надмірного контрасту. Для того, щоб підкреслити тіні, мені потрібна була якась синьо-сіра змивка. Але мішати олійні фарби в той момент я був не в настрої. Тож вирішив піти простішим шляхом і використав Engine Grime від Amo. Він чудово ліг у заглиблення і зробив тіні глибшими, не змінюючи загальний колір ящика. Для імітації землі та пилу я вирішив скористатися рідкими пігментами від AK Interactive. Із сухими пігментами я, якщо чесно, не дуже люблю працювати. У мене це майже завжди перетворюється на срач, а рідкий формат дозволяє уникнути цього і значно простіше контролювати результат. Light European Earth я використав як нижній шар пилу, а Dark Earth для імітації більш вологого і важкого ґрунту. У результаті ящик почав виглядати так, ніби він справді довгий час простояв просто неба і був частиною цього середовища, а не просто свіже пофарбованою деталлю. Якщо в нас є ящик, то треба щось в нього покласти. Перше, що мені спало на думку – черевик, який більше ніколи не знадобиться. На чорну основу я почав поступово додавати висвітлення за допомогою German Grey та Graphite. Обидва ці кольори чудово працюють разом і дозволяють отримати глибокий, насичений темний тон без відчуття глухого чорного. Як завжди, для отримання гарного результату треба користуватись правилом, чим світліший колір, тим менша площа, яку він покриває. Таким чином форма буде виглядати об'ємною, а переходи залишаться природніми. Поспіх на цьому етапі зазвичай тільки шкодить, тож краще додавати світло поступово. Для того, щоб пом'якшити кольори та зібрати їх докупи, я знову використав чорнила від AK Interactive, на цей раз Vanta Black. Але перш ніж наносити, необхідно прибрати залишки на паперовому рушнику. Інакше, якщо на пензлі буде забагато чорнил, то вони будуть поводити себе як змивка. Тобто заточуть в усі западини. А нам цього не треба. Нам потрібен зовсім інший ефект. Легка уніфікація кольору та м'яке приглушення контрастів, без втрати об'єму. Далі я вирішив зробити ще одну дрібну, але дуже промовисту деталь – військовий квиток. Почав я з простого. Швиденько пофарбував основу маркером AK Real Color. Після цього намалював обкладинку фарбою Hull Red. Цей колір дуже вдало імітує характерний відтінок і фактуру тисненої обкладинки, навіть у такому дрібному масштабі. Ну, а щоб квиток не виглядав ніби щойно з типографії, я додав кілька характерних слідів за допомогою спеціальної фарби Blood Effects. Це невеликий, але важливий штрих, який одразу змінює сприйняття деталі і робить її частиною загальної історії сцени. Наступним елементом, який поповнить вміст ящика, став шолом. З його фарбуванням я вирішив не вигадувати велосипед і пішов максимально простим шляхом. Спочатку просто покрив його відповідним зеленим кольором, а вже потім зверху пройшовся спонжем із темнішим відтінком. Окрему увагу довелося приділити патчу з зеткою. Щоб випадково не зіпсувати цю деталь, я спочатку дуже акуратно намалював її сильно розбавленою фарбою, буквально намічаючи форму. І лише після цього вже поступово додав насиченість кольору. Тут, як і завжди з дрібними деталями, вирішальну роль відіграє хороший пензель. Без нього такі речі швидко перетворюються на пляму. Щоб виділити всі дрібні елементи і заглиблення, я використав Dark Brown Wash. Для таких маленьких об'єктів це особливо важливо, бо без контрасту вони просто зникають і втрачають чіткість. У якийсь момент мені здалося, що шолому не вистачає ще якихось дрібних деталей, тож я вирішив додати лямки. Зробив їх по обкатаній при побудові BMP-1 TS технології із вузької маскувальної стрічки. Після того, як приклеїв їх на місце, швиденько пофарбував маркером AK Real Color. Ці маркери взагалі дуже виручають у роботі з такими дрібницями. Швидко, чисто і без зайвих шарів фарби. Для надійності я додатково проклеїв лямки суперклеєм, а внутрішню частину шолома пофарбував чорним маркером. Так, цю деталь швидше за все ніхто ніколи не побачить, але я буду спати спокійніше, знаючи, що в мене нічого не залишилось без уваги. Ну, раз в нас вже є шолом, то треба йти на чому його носять. Ну, точніше, носили. Для фарбування черепа я підготував кілька базових кольорів. Grim Brown, Decomposed Flesh, Ivory та білий. Почав, як і зазвичай, із темної бази. Цей колір добре працює як глибока підкладка і дозволяє далі поступово витягувати об'єм світлішими відтінками. Після цього я почав поетапно додавати Decomposed Flesh, поступово висвітлюючи форму і рухаючись від великих площин до дрібніших деталей.
Тут знову нагадаю про просте, але дуже важливе правило. Чим світліший колір, тим меншу площу він має покривати. Саме так череп не виглядає плоским і зберігає об'єм. Окремо нагадаю, що для плавних переходів фарбу обов'язково потрібно добре розбавляти. Краще зробити кілька тонких шарів, ніж один товстий. Так результат виглядає значно акуратніше і природніше. Далі я почав працювати вже з Decomposed Flash, поступово додаючи до нього Ivory. Цей етап дозволяє ще сильніше підкреслити форму. Виступи, краї, зуби і характерні анатомічні особливості. Білий колір я використовував для найяскравіших хайлайтів уже на мінімальній площі, буквально точково. І щоб остаточно додати об'єму та глибини, я пройшовся чорною змивкою від Tamiya. Вона акуратно зайшла в усі заглиблення, підкреслила тіні і зібрала всю роботу докупи. Після цього череп почав виглядати значно читабельніше навіть у такому невеликому масштабі. Тепер можна приклеїти шолом і спитати «Шо ти, голова?». Перед тим, як зібрати всі елементи докупи, їх обов'язково потрібно забруднити, щоб вони органічно вписалися в діораму. Для цього я, звісно, використовував ті ж олійні фарби, що й для ґрунту. В закритому контейнері вони навіть через тиждень залишаються в робочому стані, що дуже зручно, коли повертаєшся до проекту не одразу. Забруднення робив за допомогою спеклінгу, починаючи зі світлого відтінку, щоб імітувати пил і суху землю. Інтенсивність ефекту тут легко контролюється кількістю розчинника на пензлі. Чим його більше, тим м'якшим і менш виразним виходить результат. Тож краще починати обережно і поступово нарощувати ефект. Поверх світлого шару я додав Dark Matte, уже для контрасту і більш важкого бруду. Так деталі отримали глибину і перестали виглядати однотонно. Для приклеювання всіх елементів до ящика я знову вирішив використати клей ПВА. Він сохне повільно, а тому дає великий запас часу на роботу. Можна без поспіху покрутити деталі, знайти найвдаліше положення і спокійно все вирівняти. У результаті те, що спочатку виглядало як невелике деталювання, несподівано перетворилося на окремий міні-проект із власною логікою, настроєм і купою дрібних рішень. Після цього мені захотілося додати ще один елемент – дерев'яний вказівник. Але робити його з реального дерева було б занадто просто і, якщо чесно, не так цікаво. Тому я вирішив піти іншим шляхом і спробувати метод, який у свій час популяризував дядько Nightshift. Зробити імітацію деревини зі звичайного пластику та олійних фарб. Для створення текстури деревини я скористався металевою щіткою. Нею я добряче потер пластик, формуючи текстуру. На цьому етапі головне не боятися, але й не перестаратися. Текстура має бути помітною, але не виглядати так, ніби це пройшлися бензопилою. Після цього, щоб пом'якшити занадто різкі сліди від щітки, я обробив поверхню клеєм Tamiya. Він трохи підплавляє пластик, згладжує краї і робить фактуру більш природньою. Рівні, ідеально обрізані краї, наче з пилорами, мене зовсім не влаштовували. Тож ножем я додав різноманітні сколи та нерівності. Саме такі пошкодження з'являються на дереві з часом – від вологи, сонця та загального впливу навколишнього середовища. Але на цьому етапі перед нами все ще просто шматок пластику, хай і з цікавою текстурою, тож далі потрібно було додати кольору. Спочатку біла ґрунтівка, а після цього в хід пішла техніка, яку жартома можна назвати олійні точки на стероїдах. Якщо ж серйозно, то принцип тут схожий, але з однією важливою різницею. На відміну від класичного методу олійних точок, фарби розташовуються майже впритул одна до одної, і розтягувати їх потрібно або майже сухим пензлем, або з мінімальною кількістю розчинника. Діапазон кольорів напряму залежить від того, яку саме деревину ви хочете отримати. У моєму випадку це були баф, нейтральний сірий та сепія. Я нашаровував кольори поступово, спостерігаючи, як вони взаємодіють між собою прямо на поверхні. Саме тут і проявляється головна перевага олійних фарб – їхня пластичність. Вони дозволяють працювати без поспіху, нашаровувати відтінки один на одного і в результаті отримувати рівно той вигляд деревини, який потрібен саме для цієї сцени. З визначенням правильних відступів у мене завжди були проблеми. Тож для нанесення напису я вирішив себе підстрахувати і позначив межі маскувальною стрічкою. Початкові обриси напису сміття я вирішив зробити за допомогою олівця. Це дозволяє спокійно підправити літери, якщо щось не подобається, і не боятися помилки на фінальному етапі. Коли загальна форма мене влаштувала, можна було переходити до фарбування. В якості основного кольору я обрав Rod Brown. Його теплий червонуватий відтінок добре працює поруч із синім ящиком. І це не просто моя думка, це базові принципи колористики.
Контраст теплих і холодних тонів робить сцену цікавішою і допомагає окремим елементам не зливатися між собою. Щоб краще проявити текстуру і водночас додатково зістарити деревину, я використав Wash for Wood. Пройшовся нею і по самому напису, адже яскрава свіжа фарба виглядала б абсолютно недоречно на фоні старого вивітреного дерева. Змивка приглушує колір, знімає зайву новизну, так би мовити, і допомагає напису органічно вписатися в поверхню. На завершення я додав кілька дрібних, але важливих, на мою думку, штрихів. За допомогою стоматологічного інструменту я зробив імітацію цвяхів, а після цього трохи пройшовся Stricken Grime від Amo, щоб додати слідів впливу навколишнього середовища, іржі, бруду і загального зносу. У результаті вказівник перестав виглядати як окрема деталь і став повноцінною частиною сцени зі своїм характером і історією. Потім мені здалося, що котику буде якось самотньо одному, тож я вирішив підселити йому компанію. Кількох круків від українського виробника Спалах. Почав, як завжди, з чорної ґрунтівки. Але тут виліз нюанс. Ґрунт давав легкий сатиновий фініш, а мені хотілося глухого матового. Тому я швиденько пройшовся маркером IKEA Real Color Flat Black. На цьому круки були готові і можна рухатись далі. Ну окей, якщо серйозно, тут робота тільки починається. Якщо уважно подивитись на фотографії круків, стає помітно, що вони не чисто чорні. У пірі є фіолетово-синій відлив. Взагалі, абсолютно чорний колір у природі рідко зустрічається. Його можна побачити хіба що, якщо в яскравий сонячний день зазирнути в глибоку темну печеру. Ну або в душу руснявого окупанта. Саме тому роботу з тінями я почав із King Purple. Це одразу додає глибини, але це лише перший етап. Далі, для хайлайтів я намішав мікс із German Grey та Dark Sea Blue, приблизно в рівних пропорціях. Dark Sea Blue тут потрібен, щоб сунути тон в холодний синій бік. Без нього колір був би занадто сірим. Після цього настав час сухого пензля. Ну, майже сухого. Спочатку я кілька разів притиснув пензель до вологого спонжа, а вже потім прибрав зайву вологу паперовим рушником. Такий трюк дозволяє фарбі довше залишатися живою, і в результаті шар виходить рівнішим, без цього неприємного крейдового ефекту. Щоб зв'язати всі кольори між собою, я знову взяв чорний Lavanta Black. І тут головне – не полінуватися перевірити їхню прозорість. Бо якщо переборщити, є всі шанси поховати всю пророблену роботу під суцільним чорним шаром. Далі я повернувся до попереднього сіро-синього міксу і додав до нього нейтральний сірий для фінальних хайлайтів. Наносив їх теж сухим пензлем, але вже меншого розміру, щоб випадково не перекрити попередні шари. І потім знову легенько пройшовся Vanta Black, щоб усе остаточно зібрати докупи. У підсумки круки перестали бути просто чорними фігурками і почали виглядати живими, з глибиною, відливами та нормальною грою світла. В якийсь момент я вирішив трохи перепочити від діорами і переключитися на башту BMP-1TS, а точніше допрацювати ствол, додавши на нього брезент. Якщо вже зовсім чесно, то там з'явилася невелика тріщина, але ми про це нікому не скажемо, правда? Сам брезент я робив зі звичайної паперової серветки. Її я промочив у суміші води та фарби Canvas Stone. Після цього, за класикою, прибрав зайву рідину на паперовому рушнику і дав просохнути. Коли заготовка висохла, можна переходити до формування і закріплення брезенту на стволі. Для цього я пензлем змочував тканину розбавленим ПВА. Такий підхід дозволяє спокійно рухати матеріал, створювати безліч дрібних складок і посадити брезент саме так, як би він поводився б у реальному житті. Після повного висихання я перейшов до фінальних штрихів. Щоб додати живості та краще підкреслити рельєф, обережно наніс хайлайти все тим же Canvas Stone, але вже трохи висвітленим Light Earth. Без фанатизму. Тут важливо лише підкреслити світло на складках, а не перефарбувати весь брезент заново. У результаті вийшов простий, але дуже ефектний елемент, який не тільки замаскував проблемне місце, а й додав башті характеру та відчуття реального використання. Отже, настав момент зібрати ці всі деталі докупи. Але просто приклеїти деталі до діорами – це ще не означає зробити їх частиною сцени. Щоб усе виглядало органічно, потрібно пройти кілька додаткових кроків їхньої інтеграції. Почав я з каністри. Вирішив додати сліди пального, бо якщо вона просто лежить на землі, то має ж бути якась історія. Environment Storytelling і оце ось все. Спочатку за допомогою сепії додав сліди старого, вже підсохлого пального.
Потім на меншій площі використав Engine Grease, щоб показати новіше, більш свіже. Контраст між ними створює відчуття часу. Для фіксації деталей знову використав PVA. Він достатньо густий, тому добре працює з пористою текстурою ґрунту і забезпечує надійне з'єднання. Далі трохи рослинності. Я перебрав свої запаси в пошуках якихось таких кущів, які б одночасно виділялися на фоні землі, але при цьому не були занадто яскравими, щоб не перетягувати всю увагу на себе. Розміщував їх так, щоб у композиції не залишалося великих порожніх плям. Такі собі невеликі акценти, які розбивають простір. У кущів від Vallejo є власний клейовий шар, але довіряти йому на 100% я не став, тому знову клеїв все на PVA. Після цього настав час додати трохи дріб'язку на землю, щоб створити відчуття активних подій навколо. Я додав ще кілька гільз. Вони не тільки підсилюють наратив, а й візуально поєднують оточення з BMP-1TS. І наостанок так зване візуальне сміття. Порожні пляшки, газета від Dan Model і ворожий прапор. Прапор робив за тією ж технологією, що й брезент. Різниця лише в тому, що кольорові смуги я попередньо задув аерографом. Через вологу фарба місцями почала відшаровуватися від цигаркового паперу. Але це не критично. Це лише направляючі для подальшої роботи пензлем. Тому я повністю перефарбував його вручну. Після висихання фарб почав везерінг. Щоб надати вицвілого вигляду, висвітлював базові кольори, додаючи до них white grey. А от білу смугу навпаки трохи затемнив. По-перше, її вже нікуди висвітлювати. Ну а по-друге, речі, які довго лежать на землі, бувають якими завгодно, але точно не білосніжними. Для підкреслення текстури зробив змивку з сепія і нею ж додав забруднення на газету. Оскільки хотілося показати, що ці речі лежать тут уже тривалий час, потрібно їх запилити. Для цього використав олійну фарбу Dust, достатньо розбавлену, щоб поступово нарощувати шар пилу без різких переходів. Фінальним кроком інтеграції стала фарба Dark Matte. Знову ж таки, спочатку у вигляді змивки, а потім трохи спеклінгу. І саме в цей момент деталі перестають бути просто розкладеними предметами. Вони остаточно вливаються в кольоровий простір діорами і починають жити в ньому, а не існувати окремо. Тепер, коли майже всі деталі на своїх місцях, можна нарешті зняти маскувальну стрічку з боків і довести основу до фінального вигляду. Спочатку я знову пройшовся наждачкою із середнім зерном, щоб вивести борти і землю в один рівень. Це необхідний крок для створення акуратного фінального вигляду. Після цього перейшов на дрібніше зерно, щоб борти стали гладенькими і приємними на дотик. Далі, абсолютно випадково, але дуже вчасно знайдена в коморі морилка. Наносив її спонжевим пензлем, щоб уникнути мазків. Борти – це не просто рамка навколо сцени, а повноцінний її учасник. Вони так само формують сприйняття роботи, як і модель з оточенням. Довелося зробити кілька шарів, щоб отримати глибокий насичений колір, який гармонійно поєднується із землею. І саме так, як я казав на початку відео, з'являється відчуття, ніби сцена продовжується за межі діорами. З фоторамкою підхід довелося змінити. Морилка тут вже не працює. Тому я пофарбував її напівпрозорою фарбою Mr. Color GX109 Clear Brown. Але вона дає глянцевий фініш, тож додатково розбавляв її матовим лаком. Довелося зробити ще більше шарів, ніж при роботі з морилкою. Але поступово рамка стала темнішою і почала виглядати майже так само, як борти з бальзи. Для надійності і уніфікації фінішу я покрив рамку ще кількома шарами матового лаку. І ось довгоочікуваний момент збирання всіх частин докупи. Спочатку приклеїв птахів, яких я спеціально залишив наостанок, бо був майже впевнений, що рано чи пізно відламаю їх. Далі сама BMP-1TS. Щоб бути впевненим у реалістичному контакті траків із землею, я притиснув їх там, де це було можливо, щоб вони не висіли в повітрі, а надійно вчепилися в ґрунт. Останніми свої місця зайняли башта і жовто-блакитний прапор. І на цьому проект офіційно завершено. Що ж, час підбивати підсумки. Впродовж цієї довгої епопеї ми встигли не просто зібрати модель, а поекспериментувати, ризикнути і вийти за межі звичних підходів. Ми спробували кілька нових технік і, як на мене найголовніше, ми по-справжньому розкрили потенціал олійних фарб у везерінгу. Вони показали себе як надійний гнучкий інструмент. Олійні фарби дають час подумати, дозволяють виправити помилки і поступово нарощувати глибину і настрій сцени.
При правильному підході ними можна втілити практично будь-яку ідею, від легкого запилення до складних багатошарових ефектів старіння. Тож в подальшому буду використовувати їх якомога частіше. Так, робота від побудови моделі до завершеної діорами розтягнулася майже на рік. Були паузи, були моменти сумнівів, були дрібні переробки. Але попри це, а можливо й завдяки цьому, я дуже задоволений результатом. Бо це не просто завершений проект, це шлях, який ми з вами пройшли разом, крок за кроком. Можливо, хтось скаже, що я занадто багато часу і уваги приділив дрібним деталям. Але, як я вже казав, мені здається, в масштабному моделізмі не буває зайвих елементів. Саме деталі додають реалістичності. Вони формують історію, додають глибини, змушують глядача зупинитися і придивитися ще раз. Кожна подряпина, кожна гільза, кожна складка на тканині – це маленький фрагмент загальної розповіді. Тому вони мають отримати відповідну увагу та опрацювання. Водночас дуже важливо вчасно сказати собі стоп, бо перфекціонізм – це така кроляча нора, в яку легко впасти і з якої дуже складно вилізти. Завжди можна щось додати, щось переробити, щось покращити, але в певний момент робота має стати завершеною, щоб жити далі вже як цілісна історія. Війна в Україні триває, і Покровськ став черговим символом незламності українців і прикладом того, як ЗСУ продовжують нищити окупантів, які вдерлися в нашу країну. Мені хотілося хоча б частково передати цей настрій в мініатюрі, показати не лише техніку чи ефекти, а й атмосферу, характер і контекст. І саме з цього бажання народилася ця діорама. А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що подужали додивитись це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, поширити це відео, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Це допоможе в його просуванні та покаже Ютубу, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. А також це найкраща мотивація для мене. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.